Гідна праця незалежно від віку. Держава впроваджує робочі квоти для людей середнього віку. Тобто йдеться про працівників вікової категорії від 45 до 60 років. Ними роботодавці повинні заповнити 4% усіх вакансій. Такий закон буде в чинності з 1 січня. Чи допоможуть такі квоти зменшити рівень безробіття, з'ясовували наші журналісти. Працював я все життя в банківській сфері. І з огляду на те, яка ситуація зараз в країні, економічна, фінансова, прийняв рішення про те, що все-таки спробувати знайти роботу і працювати більше на себе, а не на когось. Пан Олег у свої 40 з плюсом ризикнув і кардинально змінив роботу. Чоловік запевняє, головне нічого не боятися та робити крок, якщо ти впевнений і відчуваєш, що твої зусилля дадуть результат. В передчутті змін він вже другий тиждень стажується в одному з відділів держреєстрації актів цивільного стану. Я не відчуваю, щоб хтось з колективу дивився на тебе з якимось подивом чи не розумів того, що в якомусь такому віці людина прийшла стажуватися. Я, звичайно, відрізняюсь від студентів. Ось. Але існує повне розуміння. Та так як цьому пану щастить не всім, хоча все залежить від досвіду, навичок та сфери діяльності, людям середнього віку не завжди вдається знайти бажану роботу. В уряді спробували вирішити це питання та запроваджують робочі квоти. Таким чином, з нового року працівники такої вікової категорії повинні складати не менше ніж 4% від загальної кількості працюючих. Така вікова категорія – це люди, які мають такий досвід, але чомусь роботодавець вважає, що молоді люди навіть з меншим досвідом є більш, можливо, мобільні, можливо, більш креативні. Хоча насправді так ні. Ці люди дуже дорожать тим, що вони працевлаштовуються. Ці люди є дуже відповідальні. Понад 45 років у Львові мають лише 36% безробітних. У центрі зайнятості кажуть, що інколи найскладніше працевлаштуватися особам, яким залишилося рік-два до виходу на пенсію. Таких людей на загал є не дуже багато на обліку в центрі зайнятості, але проблема якраз найбільше точиться не навколо 45+, а, напевно, більше як 50 років. А поки так звані вікові обмеження лише вступають в дію, наразі в Україні існує низка інших квот, на які теж мали б звернути увагу роботодавці. Один з батьків або особа, яка їх замінює, що мають на отриманні дитину віком до 6 років. Вони мають таку квоту. Є, коли без подружжя хтось виконує, без одного з подружжя хтось виховує дитину віком до 14 років, утримує без одного з подружжя інваліда з дитинства. Хоча офіційно вікової дискримінації в Україні немає, все ж існують стереотипи, що молодь працює продуктивніше. Валерія Паненко, Юрій Кість, «Правда тут».